Сімейні негаразди можуть коштувати прем'єрської посади Борису Джонсону. У який скандал потрапив фаворит перегонів, знає Ірина Іванова. Ще кілька днів тому його лідерство було незаперечним. Борис Джонсон упевнено тримав першість під час відбору кандидатів на посаду прем'єра і суттєво випереджав свого конкурента Джеремі Ганта. Та варто було раз поскандалити вдома, як про це довідалася вся країна. І рейтинг лідера поповз донизу. Історія сталася наприкінці минулого тижня. Сусідів Джонсона занепокоїв шум з його квартири пізнього вечора. З політиком з'ясовувала стосунки його подружка, до якої він переїхав після розлучення. Жінка звинувачувала Джонсона в усіх смертних гріхах, зокрема в плямах від вина на світлому дивані, і виганяла його з дому. Завбачливі сусіди зробили аудіозапис сварки і викликали поліцію. Поліція, прибувши на місце, не побачила приводу втручатися. Жоден із причетних не потребував допомоги. На тому можна було поставити крапку в інциденті, однак запис сварки потрапив у пресу. Уже в неділю газета Mail on Sunday опублікувала дані власного опитування щодо популярності Джонсона. Рейтинг фаворита просів після скандалу. Відрив між кандидатами скоротився з 27 до 11%. Журналісти влаштували справжнє полювання на політика. Усім цікаво, що ж там сталося тієї ночі вдома у Джонсона. Кандидат від відповіді ухилявся, як от під час інтерв'ю у Бірмінгемі. Цікаво, чому до вашого будинку приїжджала поліція в ніч на п'ятницю? Дуже дякую, що так гарно мене представили. Мені треба бути дуже обережним з тим, що я кажу. Здається, глядачі зібралися тут через такого капусного інтерв'юера, яким ви є. Але не думаю, що їм цікаво знати те, що ви запитали. Ситуацією скористався конкурент. Джеремі Гант закликав лідера перегонів не бути боягузом і відверто відповідати на незручні запитання. Вимагають цього й інші противники Джонсона. Уже в неділю біля квартири, де стався інцидент, зібралася групка невдоволених поведінкою політика. У наступні тижні буде ще більше протестів, але коли Джонсона оголосять прем'єр-міністром, ми заблокуємо Даунінг-стріт, щоб він не війшов туди чи не поїхав на зустріч з королевою. Борису Джонсону 55 років. Був двічі одружений, має 5 дітей. Торік розлучився. 25-річний шлюб політика тріснув через 30-річну Кері Саймонс, яка працювала в прес-службі консервативної партії. Подружка назвала виклик поліції з боку сусідів політично вмотивованим. За даними британських ЗМІ, жителі цього лондонського району переважно підтримують опозиційну, лейбористську партію. Ірина Іванова, Валентин Бєліч. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер».